Ну, що в такому вигляді. Вже готовий компонент – це еритроцити. У холодильниках в обласній станції переливання нині до 100 літрів крові та її компонентів. Вся кров вона переробляється на компоненти еритроцити, свіжозаморожена плазма. Також ми апаратним методом виготовляємо тромбоцити окремо. Еритроцити зберігаються у нас при температурі плюс 2, плюс 6 і термін придатності 35 діб. Свіжозаморожена плазма зберігається при низьких температурах мінус 35-40 до 1,5 року. Група резус негативна нищує. Тобто у нас всіх, це друга, третя, тобто у нас всі запаси перша. Я раз полгода где-то стараюсь сдавать. Ну, война в стране, как бы, надо помогать пацанам. Я сам раньше воевал, знаю, что такое. Я думаю, что каждый должен это сделать. Я с товарищем пришел сейчас, он тоже сейчас там очередь какой, сейчас тоже будет сдавать. Он перший, да, как бы привел. Он военный сейчас, правда, но здесь служит. Ну, тоже решил сдать кровь. Охочих стати донорами в обласній станції переливання крові побільшало від початку повномасштабної війни, каже головний лікар. Зокрема, наприкінці лютого до закладу вишиковувалися черги. На 1,5-2 тисячі осіб збільшилась кількість. Тобто це десь на, ну, десь на тонну, десь на тисячу літрів, це більше на заготівлю збільшило. За півроку. В день ми, в принципі, заготовляємо, можемо там і 50-60 літрів, коли як. Тобто ми регулюємо цей процес самі і дивимося по потребі. Ситуація по забезпеченню компонентами крові на сьогоднішній день вона стабільна. Ми в повному обсязі забезпечуємо всі наші лікарні нашої області, як обласного, районного, міського значення. Спочатку усіх донорів обстежує терапевт. Також перевіряють, зокрема, рівень гемоглобіну. А під час здачі окремо кров відбирають для її дослідження. Потрібно при собі мати обов'язково паспорт, ідентифікаційний код. Напередодні зранку потрібно людині легкий сніданок обов'язково. Перед цим людина не має вживати жирну, смажену їжу, алкоголь, тютюнові вироби. Є критерієм відсторонення від донорства, якщо людина приймає ліки. Стандартно прийнятна доза – це 450 мл. За словами Ангеліни Любарської, стати донором може повнолітня людина, важча за 50 кілограмів, яка не має хронічних захворювань та не мала оперативних втручань. Здати кров можна раз на 2 місяці. Регулярно здавав в Ахмадеті. А зараз за обставин переїхав з Ірпеню до Полтави і таким чином продовжую тут знайшов можливість і продовжую здавати тромбоцити. Дуже багато з моїх знайомих почали здавати цільну кров і плазму здавати, і я вважаю, це дуже такий гарний і патріотичний крок. Лілія Пархоменко та Богдан Казирід. Новини на Суспільному. Полтава.